Іноді нам важко ділитися правдою. Правда вимагає зусиль і хоробрості. Вона може змінити всі плани. Здивувати. Розчарувати. Та водночас правда здатна рятувати людей від помилок, захищати від шахраїв, зупиняти під час необдуманих рішень, зменшувати ризики і навіть зберегти життя. Правда економить людям час, допомагає їм почати новий етап, знайти нове щастя. Коли ви ділитеся правдою на Авторія та Домрія, ви робите по-справжньому важливу справу. Ви допомагаєте людям. А коли ви пишете правду для когось, хтось пише правду для вас. Діліться правдою на Авторія та Домрія. Дякуємо за правду.